Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь програму «Південні лани». У студії працює журналіст Олександр Молодцов. Сьогодні в студії ми будемо говорити про сьогоднішню ситуацію на наших ланах, що у нас посіяно, в якому стані, і зрештою, що робити господарям, щоб зберегти те, що є. Але розпочати хотів би я з певної статистики, які цифри нам надало департамент сільськогосподарського розвитку Миколаївської облдержадміністрації. Отож, планувалося, що цієї зими ми будемо сіяти 684 тисячі гектарів всього, з якої озимини 438, ячменю 246 та жито трошки менше, ніж 500 гектарів. Проте, як ми знаємо, цьогорічні, сьогоднішні умови, вони природні, вони дуже були складними для сільського господарства і сіяли фактично в суху землю. Отож, зараз ми маємо такі цифри. В доброму стані знаходиться всього 4% посіву, це майже 20 тисяч гектарів. В задовільному 168 тисяч гектарів, це третина, 37%. А також в слабкому і зрідженому фактично 60%. Тож, як будемо зимувати за таких умов, який комплекс заходів треба робити, щоб зберегти те, що є, і що доведеться робити навесні, ми запитаємо в представника науки. Агротехнолог-консультант підприємства «Південь Насінсервіс» Микола Іванчук. Доброго вечора. Доброго вечора. Давайте поговоримо про ці цифри і, зрештою, що ми маємо зараз і що нам треба робити. Ось уже незабаром і навесні. Прошу. Хочу вам, цифри, вони тривожні. Ми маємо в доброму стані всього 4% площ. Це такі рослини по розвитку, які можуть утворити 3-4 пагони продуктивності. Я бачу, що ви підготували нам певну ілюстрацію, я хотів би її оприлюднити. Повинні бути отакі рослини, вийти в зиму, тоді ми можемо розраховувати на високу врожайність, там, ну, до 40 центнерів з гектара в наших умовах. На жаль, їх тільки 4%. В нас 37% рослин, вони мають три листочка, дійшли до фази кущення, але вони не розкустилися, навряд чи розкустяться через те, що ми вже переходимо невдовзі через 0 градусів. Тобто рослини припинять вегетацію і далі розвиватись процес кущення і утворення кореневої системи закінчиться. На жаль, ми маємо найбільше, майже 2/3 площ, це слабо розвинені рослини. Вони тільки вийшли з ґрунту, утворили 1-2 листочки. Звичайно, ці рослини не розкустяться до весни і, як правило, вони утворюють одне колосоносне стебло. Тобто, якщо сіяли 4,5 мільйони на гектар рослин, то буде стільки ж і колосів. При звичайній технології, яку ми даємо сьогодні, вносимо по 120 кг м'ячної селітри, там десь кілограм 60-70 фосфору і так далі, це урожайність може бути десь 14-16 центнерів з гектара. Ці рослини потребують особливої уваги, як мала хвора дитина. Чи вийдуть вони з зими живими? Я вважаю, що вони вийдуть, вони перезимують краще, ніж переросші рослини. Зернівка ще не виповнена, там ще є запас цукрів, поживних речовин, які будуть перетворюватись, і рослина на старті, навіть на весну, буде мати достатньо поживних речовин для того, щоб почати вегетацію. Що потрібно нам робити сьогодні? Чи варто підживлювати рослини, чи варто там топтатись по полі? Я вважаю, що ні. Сьогодні ми вже нічого не зробимо. Листкове підживлення за таких низьких температур неефективне, амідна форма азота не засвоюється і не метаболізується в рослині. Це викидаємо гроші. Сівалку зайти в поле, щоб покласти її в ґрунт і зберегти до весни. Ми поки не можемо через те, що верхній шар ґрунту перезволожений, хоча на глибині 30-40 см у нас
сухий ґрунт, пересушений. І ця волога тільки достатньо для того, щоб отримати сходи, отримати кущення і так далі за температуру. Запізно ця погода прийшла до нас. Але ми повинні зробити все для того, щоб з початком відновлення вегетації рослина могла зразу споживати поживні речовини. Перш за все, це азот. Він повинен бути в доступній формі для рослини, через те його потрібно вносити або заздалегідь. Це можна зробити останні йде доробки науки і практики, внесення карбаміду в рядки до настання морозів і замерзання ґрунту. Карбамід розкладається повільно і на початок відновлення вегетації вже будуть дві форми, аміачна і нітратна форма, які рослини зможуть брати. Можна буде вносити по мерзлоталому ґрунті, якщо таке буде, але не по мерзлому, як було цьогоріч. Деякі господарства вносили на замерзлу землю, кидали добрива, земля не розставала, вивітрювалась добрива, вона практично... Тобто фактично дарма вносили. Так, дармова затрата була. А вносити треба тоді, коли буде відтаювання, коли буде волога, ґрунт вологий, тоді будуть розчинятися гранули мінеральних добрив і будуть переходити в розчини, таким чином закріплятися в ґрунті і рослина може споживати. Потрібно зважити ще на один момент по кількості мінеральних добрив. Якщо ми на один центнер витрачаємо 3,5 кг азоту, то якщо ми хочемо отримати хоча б на рівні 35 центнерів, як було цього року, то ми маємо внести 35 на 35, це буде 125 десь кілограм діючої речовини азоту. Крім того, в нас залишились не мінералізовані органічні рештки по 4-3 тони на гектар. Це треба ще плюс 10 на кожну тонну, 10 кілограм діючої речовини азоту. Це ідеальні умови для того, щоб рослини на початку вегетації не відчували азотного голодування і почали розвиватися з настанням температур вище плюс 4 градуси. Але в цей час до 10 градусів рослина не може засвоїти фосфор з ґрунту, навіть якщо його дуже багато там є. З настанням температури плюс 10 починається засвоєння фосфору. А фосфор потрібен оцим нерозвиненим культурам, рослинам для того, щоб розвивалася інтенсивно коренева система і вегетативна маса. Фосфор є енергетична база рослини. Без нього рослина розвиватися, як без іншого елемента, не може. Але він надзвичайно важливий в початкових стадіях розвитку рослини. Тобто на цих рослинах ми саме бачимо коротенький корінь і... Вони з такими кореневою системою вони не зможуть достати, недостатньо буде ферментативна діяльність кореневої системи, щоб забрати нерухомі форми фосфору з ґрунту. Тобто треба внести фосфор так, щоб рослина могла його взяти. Як це зробити? Або сівалкою вносити між дорядя, то тоді рослина способом перехвату, тобто вона доходить до гранули і пронизує гранулу корінцем і забирає звідти фосфор. Або для того, щоб підвищити інтенсивність і скоріше рослина могла взяти фосфор, і вноситься листковим підживленням при температурі плюс 10 градусів Цельсія навколишнього середовища. Сьогодні є мікродобрива, які містять в собі доступні форми фосфору, високої концентрації, і таке підживлення фосфором, цинком і бором у такій стадії розвитку на початку стимулює розвиток кореневої системи, вегетативної маси, виводить рослину із стресу. Слід зазначити, що оці рослини, які повільно розвиваються, ми вже тут, скажімо, не добираємо 10% генетичного потенціалу урожайності. Якщо ми не будемо невиведом швидко із стресу на початок кущення, це ще мінус 20% генетичної урожайності. Це мова йде про ті, які знаходяться в задовільному стані. Так, так. Давайте ми їх знову покажемо. І ті буде фаза кущення, їх треба буде інтенсивно розвивати. Тобто, ми знаємо, що ми на 60% площ будемо мати одноколосні рослини. Питання стоїть в тому, щоб зберегти всі пагони, які будуть утворюватись. Для цього потрібно мати зважене, збалансоване і інтенсивне живлення у фазі розвитку, в фазі кущення. Це вже буде навесні, я так розумію. Це весна, так.
Що можна зробити? Значить, ми повинні вносити фосфорні добрива рано навесні, для того, щоб хто не вносив їх в рядки при посіві. По-друге, ми повинні забезпечити десь 60-70 кг діючої речовини азоту, для того, щоб ми пройшли стадію кущення і до виходу в трубку, коли закладається вже величина колосу. І зберегти всі пагони, то її можемо ще десь на 15-20% збільшити продуктивні пагони і отримати більше колосоносних стебел. Але для цього потрібно регулювати розвиток рослини. Вона не може просто, ми дали один азот чи дали один фосфор, потрібно збалансоване. В нас сьогодні не вистачає для збалансованого живлення деяких деяких елементів, мезо і мікро, так називаємо. Скажімо, у нас сьогодні великий дефіцит сірки, у нас великий дефіцит магнію, у нас великий дефіцит і малодоступність бору, у нас сьогодні високий дефіцит цинку, а без цих мікроелементів не утворюються ферменти, тобто каталізатори біохімічних реакцій, які проходять в організмі рослини, і рослина тоді розвивається, скажімо, інтенсивно. Тобто це вже наш ґрунт має таку особливість, чи він не має цих? Наш ґрунт, яку не має особливість? Ми сьогодні, скажімо, маємо високий запас фосфору, але він нерухомий. В нашому ґрунті сьогодні вичерпується активна частина гумусу, тобто органічна речовина ще є, але гумінових, фольгових кислот недостатньо для того, щоб вони могли переводити нерухомі форми, скажімо, фосфору, обмінного калію, азоту в доступні форми для рослини. І в нас через те розбалансоване живлення. А якщо не вистачає хоча б одного елементу, то тоді інші елементи не можуть показати свою продуктивність, вони зменшуються. І в нас, подивіться, коефіцієнти засвоєння елементів живлення із мінеральних добрив, вони порівняно з там 30-40 років назад, вони зменшились у два рази. У нас же засвоюється не 50% азоту із внесених мінеральних добрив, а, скажімо, по пшениці 27,3%. Тобто це все позначається на якості врожаю? Не тільки на якості, все це йде на неефективне використання. Тобто не використовується діюча речовина, яку ми внесли за величезні кошти. Ви ж подивіться, сьогодні фосфорне добриво стоїть 12 тисяч тонн. Карбамід там стоїть сьогодні там, 7 тисяч, ам'ягса селітра там теж десь трохи більше, ніж карбамід. Тобто, якщо сьогодні розкласти це все, нам треба сьогодні тільки на одні добрива дати десь 5-6 тисяч гривень на один гектар покласти. А ще є мікроелементи, без яких сьогодні неможливо отримати якісний і високий урожай. І це вже доказано. І що ж треба тоді робити? Треба думати, як зробити дешево, ефективно і з користю для справи. Підживлення може бути прикореневе, воно може бути і, скажімо, азотне живлення може бути і позакореневе листковим підживленням. Воно більш ефективне. І цього року багато сільгоспвиробників перейшли на листкове живлення, і воно як коректор для того, щоб покращити на протязі всієї вегетації ефективне живлення рослин. І за рахунок цього ми отримали 35 центнерів з гектара в середньому по області. Хоча це воно варіювало там від 22 до 50 центнерів з гектара, в залежності від того, там і погодно-кліматичні умови, і агротехніка займала основне, головну роль відігравала. Через те можна зменшити внесення твердих добрив, перейти на живлення карбамідом по листку, проводити 3-4 підживлення, витратити там, скажімо, 70-90 кг карбаміду, і це буде в 3 рази ефективніше, ніж, скажімо, таку ж кількість ам'ячної селітри. Тобто отримуємо 1 до 3 по ефективності. А ціна на ам'ячну селітру вища, ніж на карбамід. Крім того, з карбамідом ми можемо внести засоби захисту рослин в один прийом, можемо внести і регулятори росту, тобто мікроелементи, стимулятори і таке інше. Тобто збалансувати живлення, дати його в той час, в такій кількості, яка необхідна рослині на конкретній фазі розвитку. Багато аграрії переходять на таку систему, комбіновану систему живлення і кореневу, прикореневу. Хотілося б сказати про ефективне застосування і КАСу. КАС
недороге добриво, технологічне, вноситься воно прискувачем швидко і ефективне, як прикореневе живлення. Як листкове підживлення, КАС не годиться через те, що його вноситься крупнокрапельно і з метою, щоб воно не затримувалось на листковій поверхні. А якщо ми вносимо його по листковій поверхні, там тільки амідна форма засвоюється, а аміачна і нітратна форма не засвоюється практично. Це прикореневе живлення, але воно ефективне, бо його можна внести, скажімо, у фазі кущення ми можемо внести там 120 кілограм, 120 літрів, там 140 літрів. У фазі виходу в трубку ми можемо внести там 80-60 кілограм і так далі. Тобто схеми є в залежності від стану ґрунтів, від залежності від розвитку рослини, це все коригується. Не можна сьогодні зробити якийсь один прогноз, що на поле з добре розвиненими рослинами і на поле, яке сьогодні слабо розвинене. Але потрібно звернути увагу і на те, зберегти максимально потенціал отих 4%, які би дали нам 50-60 центнерів з гектара, і зберегти потенціал середніх, які могли би дати нам там 35-40 центнерів, і підняти потенціал оцих слаборозвинених, щоб хоча б дали 25-24 центнери. Дивіться, от зараз уже фактично початок грудня, і ми бачимо, що зима зараз іде тепла. А якщо буде зима дійсно холодна, як було минулого року, то яка буде ситуація навіть з тими сходами, які хорошо зійшли? Що буде далі, якщо буде холоди? Я не бачу великої тривоги для сходів навіть оці, які слаборозвинені. Зернівка ще повна і запасних речовин там достатньо для того, щоб перенести морози, які будуть там в наших умовах, навіть якщо, скажімо, не буде снігового покриву. Тобто навіть в ґрунті відкритому? Я думаю, да. Я думаю, що тут цукрів багато. Крім того, рослина сьогодні, нас повільно наступають холода. Рослина – живий організм, вона як людина. Ми одіваємо фуфайку, а вона включає захисну функцію. В чому вона заключається? В тому, що рослина утворює менше за розміром клітини, в яких утримується менше в алкоголі соку. Причому йде процес переходу соку із алкоголів, замерзаючи міжклітинний простір. Таким чином концентрація цукрів, які там є, і інших незамерзаючих органічних речовин всередині клітини, вони накопичуються, підвищуються таким чином. Да, концентрація цукрів і повищується морозостійкість рослини. Коли раптово наступають морози, рослина не встигає за цей механізм запустити в собі, тоді є велика, ймовірність, що рослина може загинути. От я знаю, що у нас навесні буває так, що зима минула, але тепла так і не настало. Тобто березень холодний до квітня. Як це може вплинути? Весняні саме оці заморозки. Ну, отут ми побачимо одне. Якщо буде в нас рання і... у нас весна має бути, я так дивлюсь, по релігійним святам, то вона має бути так, закінчуватись пізно. Може бути вона волога і прохолодна. Вона буде якраз нормальна для того, щоб ми могли отримувати далі процес кущення, щоб був розвиток рослин. Погано, коли наступить вона рання або пізня дуже, і зразу вона перейде на високу температуру. Тоді рослина не встигне за цей вегетаційний період пройти етапи органогенезу, тобто свій розвиток. Але ми зразу будемо бачити, на таких рослинах, коли буде така весна, ми будемо бачити фіолетові края листків, тобто рослина буде відчувати фосфорне голодування. І тут без фосфорного живлення просто не обійтись. Я би рекомендував сьогодні аграріям подумати про те, щоб забезпечити себе мікродобривами з високим вмістом фосфору, бору і цинку. Вони допоможуть вийти із стресу, температурного і вологому, який знаходиться рослина в цей період, і забезпечити розвиток рослини більш гармонічним. Дивіться, ми щороку садимо цю культуру, озимина – це наша топова, я так розумію, і щороку у нас бувають якісь кліматичні такі загострення, як не суха осінь, так пізня весна.
От других варіантів у нас висаджувати іншої культури немає. Тобто для нас, я так розумію, саме зернові – це основні, так? Чи ще які? Ну, південні області, такі як Запорізька, Херсонська, Миколаївська, Кіровоградська, яка там Полтава – це хлібні області. Вони дають основний продовольчий хліб для держави на експорт, на валюту. Нам нема куди дітись, ми повинні висівати не менше 60% площ займати зерновими культурами. Але не стільки погодні умови, об'єктивний фактор для того, щоб ми мали такі результати, ще є суб'єктивний фактор. Порушення сівозмін, захоплення соняшником як економічною культурою. Маржинально так. Да. Вона висушила ґрунт сьогодні на 2 метри, там уже 20-30 сантиметрів, далі суш. А це рослини, які мають, скажімо, проникають на глибину до 2 метрів, шукаючи вологу. І така культура, як соняшник, вона не залишає вологи в ґрунті. Вона не залишає азоту, вона не залишає вологи. Ми получаємо тверду, як камінь, землю після соняшника. Потім ми туди сіємо і кажемо, воно не зійшло. Воно зайшло тільки завдяки тому, що пройшли дощі і намочили оцей верхній шар, де знаходилось насіння. Спровокувало, Бог дав нам ще дощі, які потім дозволили розвинутись кореневі системи. А так вони могли просто загинути. От у мене таке запитання. В середньому по області ми торік збирали 35-37 гектарів, якщо не помиляюсь. Центнерів, так. Але деякі господарства мали і вище, за 60, наскільки я пам'ятаю. А в чому, от ви говорили, що це не тільки кліматичний фактор, але й належна агрохімія. Тобто, я так розумію, це залежить від правильного господарювання, от такі високі врожаї, які вибиваються за середнє. Ну, може бути, що там якийсь фактор був природний, що десь пройшло більше дощів, але зазвичай це або люди мають пар, чорний пар, там завжди будуть насходи. Або люди сіять культури, які дають можливість зберегти вологу. Або переходять на вологозбережені технології, такі як ноутіл. Або комплексно, бо не можемо на один ноутіл. Ми сьогодні при культурах, які такі як соняшник, ріпак і зернові культури, це не виходить ноутіл чистий. Але такі технології сьогодні засвоюються, це які зберігають вологу. Головне для нас сьогодні волога не через те, що рано там температура була висока, там вересні місяці ще низька. Головна причина була того, що не було вологи. Зрозуміло. Ну, волога наскільки... І ми сіємо. Через те вологозбереження в технологіях сьогодні повинно бути номер один. І для цього є сівозміни. Скажімо, певні, які потрібно сьогодні розвивати. Ну, є тих обробіток ґрунту повинен бути. Повинні ми застосовувати сьогодні деструкцію рослинних рештків, які забезпечать утворення гумінових, органічних гумінових кислот, які утримують вологу в ґрунті і так далі. Це наука, вона велика і способів багато. Зрозуміло. Я думаю, що наші глядачі будуть бачити мобільний телефон ваш і, можливо, у них будуть запитання, то вони можуть поставити їх фахівцю. Я задоволенням відповім. Скажіть, будь ласка, давайте поговоримо дещо про інше, про економіку. От зараз я ставлю це питання всім аграріям, з якими маю нагоду бесідувати на фаховій, і не лише фахові питання. Зараз мова йде про скасування цього спецрежиму оподаткування для аграріїв. На ваш погляд, як це вплине на економічний бік сільськогосподарської справи? Наскільки це буде важко або позитивно, тому що є дуже різні думки? Це зашморг на шиї сільгоспвиробника. Цього не можна робити. Наводять приклад, що десь там, як і в країнах, є ПДВ на сільського виробництва. Так ви ж скажіть, що 500 євро получає на кожен гектар дотації фермер в Польщі, чи в Данії, чи в Норвегії, чи в інших країнах. Що ж ми робимо сьогодні? Ми сьогодні кредитів немає, ставка 30%, і їх не дадуть, бо нема під що закласти. Це раз. Друге, сьогодні вимивається 20% оборотних коштів від фермера. А він збуває продукцію один раз осінню, а купляє товар цілий рік.
обігових коштів немає, кредитів немає, як йому сьогодні виживати? Де йому знайти сьогодні 5 тисяч гривень на гектар, щоб купити добрива, щоб врятувати той урожай? Скажіть мені. Ну, я думаю, що на найвищому рівні таки дослухається до таких от зауважень. На жаль, ні. Недавно приїжджав тут голова Аграрного союзу, нараду проводили в департаменті. І він розказав сьогодні, ну, з спеціалістами, він розповів, як тяжко сьогодні боротися із Наталкою, Яресько. Мінфін. З Мінфіном. Для того, щоб доказати, що не можна цього робити, не можна ж губити сьогодні, не можна різати курку, яка несе золоті яйця. Сьогодні від експорту зернових ми отримуємо валюту. А при такому становищі, як сьогодні, і при такій нерозумній політиці, яку сьогодні проводить держава, аби тільки забрати все, щоб нічого не осталось, бо вони не платять налоги. Вони платять налоги. Ви зробіть так, щоб налоги було платити вигідно і щоб всім. Сьогодні в нас не виходить так. На жаль, одні платять, сільгоспвиробники, а інші нічого не платять. Він вважається як одноосібник, хоча він має там землі більше, ніж 10 чи 15 гектарів. А він не платить. Зрозуміло. Давайте про це поговоримо вже наступного разу. Зараз уже у нас, на жаль, час програми вичерпано. Журналіст Олександр Молодцов. Разом зі мною був агротехнолог, консультант товариства «Південнасінсервіс» Микола Іванчук. Ми говорили про нинішню ситуацію на наших ланах, а також про деякі проблемні питання. Зустрінемося пізніше. До побачення. We'll be right back.